Учасників акції близько двох десятків. У руках тримають плакати із написами «Кладовище замість ліків» та «Заброньовано кладовище для ВІЛ-позитивних людей». Серед мітингувальників є ті, хто мають статус ВІЛ-позитивних. Як, до прикладу, Сніжана Стрілець. Жінка каже, минулого року Кабмін вніс зміни до постанови про здійснення попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. Відтепер фармкомпанії утримують попередньо 100% оплату за ліки. Така урядова інновація, на думку учасників акції, може призвести до небезпечних наслідків. 10 декабря компанія Вектофарма получила 100% предоплату від Міністерства здравоохранения. И 10 июня должны были быть поставки. Сегодня эта компания подала иск на Министерство здравоохранения в Киевский суд, чтобы им возместили убытки в связи с ростом доллара. Еще хотят 10 миллионов. И сегодня реально по всей Украине с июня месяца 4000 ВИЧ-позитивных пациентов уже не смогут получить жизненно необходимые препараты, что влечет за собой смертность этих людей. Більшість учасників акції на камеру спілкуватися не хочуть, навіть за умови, якщо їхнє обличчя не показуватимуть. Зізнаються, статус ВІЛ-інфікований в українському суспільстві досі сприймають з презирством і навіть гидливістю. Тож про проблеми цих людей говорять представники соціальних організацій. Наши клиенты, ВИЧ-инфицированные люди, сегодня остаются без терапии. И это, конечно, это очень печально, это очень страшно, потому что среди клиентов есть беременные женщины, среди клиентов есть дети, и среди клиентов есть люди, которые просто сейчас не могут себе позволить прекратить прием препаратов. Наразі в області, за офіційними даними, близько 2500 ВІЛ-інфікованих. Мітингувальники кажуть, якщо Кабмін не вирішить питання з фармкомпаніями, на Хмельниччині вже у липні без антиретровірусної терапії залишаться 380 краян. Переговори ведуться з компанією-производителем, це індійська компанія, яка может, согласно сегодня, благодаря переговорам с всеукраинской сетью, предоставить 90% препаратов на Украину экстренно в 42 дня, чтобы люди могли получить эти препараты. Но, опять же, нужно вмешательство кабинета министров. До речі, у світі навколо теми СНІДу досі точаться жаркі суперечки. Деякі медики називають його епідемією, котрої насправді не існує. Для порівняння, на Хмельниччині від серцево-судинних захворювань щорічно помирає близько 10 тисяч краян. З діагнозом СНІД в області за 20 років зафіксовано 150 смертей. Чимало з померлих – так звані соціально неблагополучні особи, зокрема наркозалежні та колишні ув'язнені. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.